Одеські патрульні затримали чоловіка, якого підозрюють у скоєнні розбійного нападу. Близько третьої години ночі невідомий зайшов на автозаправку на Льоздорській дорозі. Потім він застосував сльозогінний газ та під погрозою фізичної розправи викрав велику суму грошей та зник у невідомому напрямку. Знайшли його в одній з будівель неподалік. Виявилось, що підозрюваний – 38-річний житель Вінницької області він і вказав на схованку з грошима, якими заволодів.